Доброго ранку, кажемо усім тим, хто щойно приєднався до телеканалу «ЮА Тернопіль». Це програма «Файний ранок». І саме зараз розмова, якої ми чекали цілий тиждень. Друзі, музична п'ятниця – це час розмов про музику. Дійсно, на зв'язку з студією «Файного ранку» з нами вже нарешті фронтмен гурту «Козак Систем» Іван Линьо. Доброго ранку, Іван. Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Привіт з Києва. Раді вас насправді бачити, раді вас чути. І в першу чергу хочемо розпочати з таких свіженьких новин. Відносно недавно, саме останнього дня зими, відбувся ваш наймасштабніший сольник в Жовтневому палаці, де ви презентували, зрештою, свій свіженький альбом «Закохані злодії». Розкажіть про враження. Вітаємо. Дякую за вітання. Ми такі дійсно дуже задоволені з того, що у нас все вийшло. Чому? Тому що Київ, ну ви розумієте, це столиця, і коли ти раз в рік чи раз в два роки, як там кому вдається, випускаєш новий альбом, то зрозуміло, що увага до нього найпильніша саме в Києві, тому що тут знаходяться всі джерела, скажімо так, інформації, тут знаходяться і живуть величезна кількість знакових людей, і які до тебе на концерт приходять. Тому, очевидно, це була відповідальна презентація. І нам все вдалося. Ну чому вдалося? Тому що дійсно в залі, по-перше, були скуплені всі квитки, був солдаут. По-друге, в залі було дуже багато людей, які знані на всю країну, яких поважають, думку яких цінують. І це було приємно бачити таких, ну скажімо так, своїх, такий цвіт української нації, я б навіть не побоявся цього слова. Далі, нам допомагала фірма Зінтеку, нам допомагала фірма Сюзі Продакшн, нам допомагали ще волонтери, нам допомагало багато людей для того, щоб це дійсно відбулося. Воно потребувало неабияких коштів і неабияких зусиль. Але, коли буде змонтоване відео, я сподіваюся, що ми передамо його і на ваш канал, зокрема, ви покажете потім в Тернополі, як це все відбувалося. Є люди, які чекали більш ніж півроку на цю подію, які, як тільки було оголошено продаж квитків, люди вже з нетерпінням чекали можливості, придбали квитки і чекали цього концерту. Мабуть, найбільше, я реально вірю в те, що найбільшою вдячністю для артиста є просто зал і шквал емоцій, які повністю весь аплодує, і відгуки глядачів, відгуки слухачів. Ми сподіваємося, що в Тернополі теж зовсім скоро цей альбом буде чутно. Чи можете поділитися якоюсь інформацією, коли тернополяни зможуть вживу насолодитися цими чудовими піснями? Ну дивіться, ми хочемо поїхати в тур. Повести саме цей концертний варіант, бо він дещо відрізняється від наших концертів, які ми граємо наживо на фестивалях, на опен-ейрах. Там у нас більше динамічних пісень, там більше ми, ну скажімо так, скачемо, ну трошечки інші акценти. Цей альбом сам по собі, він доволі такий рок-баладний, він меланхолійний, він має драйв, але він має не такий буквальний драйв, а має внутрішній нерв, я би так сказав. Тому кількість пісень, яку ми склали цей сет-лист, вона перебільшила в пользу того, що ми будемо грати в сидячому залі. Тому ми вибрали, власне, сидячий зал. Коли ми поїдемо в Тернопіль, ми змонтуємо відео і покажемо його по всій країні, а пізніше поїдемо, очевидно, в тур, тому що люди мали би бачити це дійсно. Ті, хто були в Жовтневому, писали в Фейсбуці, писали щиро, це дійсно приємно читати, але хотілося, щоб це побачила вся країна, а країна не може інакше побачити, як тільки або через телебачення, або через YouTube. Іване, насправді цей альбом такий ще наповнений творчими певними колабораціями, водночас з Оксаною Мухою, так, і з учасниками колективу «Океан Ельзи». Можливо, ще якісь є колаборації? Чому саме вирішили так поєднати оці різноманітні творчі стилі в цьому альбомі? Так виходить. Ви знаєте, ми з козаками не тримаємося якогось стилю, ми весь час експериментуємо, і нам життя весь час підкидає нові емоції і нові враження. Коли робився цей альбом, то такий був клімат в команді, можливо, такий був клімат в країні, можливо, така кількість віршів попадалась на очі, можливо, через те, що ми почали товаришувати ще з двома дуже хорошими поетами, Глібом Бабичем і Миколою Бровченко, можливо, через це співпраця з ними перевилилась в те, що
появилась кількість пісень в альбомі, які дійсно не подібні на інші пісні з репертуару Kozak System, бо це також всі говорили. І це нам дійсно приємно чути, бо коли музикант експериментує, він живий, він дійсно живий. Так, він може не попасти там в мейнстрім, він може не попасти там на перші щаблі чартів в радіо, але він однозначно не залишиться непоміченим. Таких колаборацій саме в цьому альбомі більше немає, тільки з Оксаною Мукою дует. Але наразі в цілому цьому концертному дійстві, яке ми повеземо Україною, є ще, значить, дует з Ельвірою Зеліхаліл, це кримсько-татарська співачка, і пісню ми присвячуємо боротьбі кримських татар за свою незалежність, ну, пробачте, та й боротьбі українців за свою територіальну незалежність, тому що Крим у нас, як ви розумієте, наглим чином забрали. Окрім... Катя Чілі. Ну так, і Міло Жиліч, як ви сказали, клавішник і композитор гурту «Кемельс». Окрім співпраці із поетами, яких ви вже назвали, деякі композиції покладені на вже знаних класиків української літератури, класиків української поезії. Тут і Василь Симоненко, і Микола Вінграновський, також Сергій Жадан та Юрко Іздрик. Це особливо сприймається глядачами і слухачами, які знають ці поезії. Як для вас було працювати з поезією цих класиків? Дуже непросто, дуже непросто. Взагалі це окремий квест, мені шкода часу ефірного, бо я коротко не зможу вам пояснити, так, що це таке. Давайте про Вінграновського, так? Так, про Вінграновського. Ну, дивіться, справа в тому, що коли ти адаптуєш вірш, який написаний, ну, не сьогодні, і не вчора, і не місяць тому назад, а написаний на покоління назад, так, то дуже-дуже небезпечно потрапити в такі олдскульне звучання або олдскульне сприйняття пісні. Цього ми дуже не хотіли. От, і тому багато було роботи зроблено на те, щоб атмосфера звучання цієї пісні була сучасною. Щоб це була або там рок-балада, або якась така, ну, динамічна, да, музика. І от оце от було дуже небезпечно, тому що я от ділився враженнями там з Іваном Малковичем, якщо ви не знаєте, це шевченківський лауреат і видає собака Галамага, так. От. І, бо я просив його написати, можливо, пару віршів, ну, цих строф для приспіву. То він, ну, дуже так скептично до цього ставиться, каже: Іван, ти, ну, можеш не потягнути це дуже непросто написати рок-баладу, щоб сучасна молодь слухала. І уявіть собі, є відео з концерту, там хтось зняв на телефон, так, де маленький хлопчик, якому 8 років, буквально співає весь текст, повторює за мною. Це дуже круто, насправді. Це нереально круто, це дійсно дуже зворушливо. Насправді багато творчих людей, як і музиканти, так і письменники, намагаються трішечки своїм таким фанатам розказувати більше про свою творчість, адже зрештою цікаво, як це все відбувається за кулісами, як творяться певні пісні. Чи практикуєте ви таку річ, як власне зйомка різноманітних блогів, так, як ведення соціальних мереж, і де саме, в якій соціальній мережі можна про Kozak System дізнатися і побачити найбільше? Можливо, YouTube, можливо, Instagram. Зрозуміло. Ну, ясно, що всі сторінки, на нині сучасні діючі сторінки інтернету, джерела, скажімо так, інформації, є у Kozak System. Це дійсно і Інстаграм, і Телеграм-канал, і Ютуб-канал, і особливо активними в Фейсбуці. Ми всі з хлопцями в Фейсбуці, ми часто постимо різні пости, які нас цікавлять. От я вчора був на фільмі «Мої думки тихі», так, з Ірмою Вітовською, і ввечері, буквально вже прийшовши з фільму, 23:30 написав свої враження про це. От, можна так, можна, треба просто цікавитися життям цікавих людей і розуміти, що вони, очевидно, сидять в інтернеті всі. Вся інформація про них є в інтернеті. Телевізор – це, ну, трошки інше джерело, так м'яко кажучи. Іване, і ще наостанок, нам насправді теж багато чого цікаво про зіркових наших гостей, зокрема традиційне наше ранкове запитання. Як починається ваш ранок? Чи є якісь певні ранкові атрибути саме ваші, без яких от день буде не 100% вдалим? Дякую за запитання. Підйом, відтискання від підлоги, холодна, тепла, верніше, вода з лимоном, пізніше сніданок, дуже невибагливий, і виліт в місто, виїзд, вибіг, все, нічого особливого.
Ми бажаємо, щоб ваш сьогоднішній виліт, вибіг в місто був вдалим, був продуктивним. Дякуємо за розмову. Чекаємо з нетерпінням у Тернополі, чекаємо майбутніх анонсованих концертів і тільки вперед. Дякуємо. Дякуємо за позицію, друзі, за все, за все. Вам теж гарного вам ранку і гарного дня. Дякуємо. Друзі, Іван Леньо, фронтмен гурту «Козак System», просто сердечко.